325 нових випадків захворювання на коронавірус в Україні за минулу добу. Загалом же кількість хворих станом на 9 ранку 13 квітня – 3102 особи. З них 93 летальні, 97 пацієнтів одужало. Такі дані навів міністр охорони здоров'я на брифінгу. Також Максим Степанов повідомив про збільшення кількості тестувань на коронавірус методом ПЛР. В середньому зараз ми робимо від 2,5 до 3 тисяч тестувань за добу. Окрім того, ми по новому алгоритму тестуємо всіх без виключення пацієнтів, в яких є запалення легень. Також суворо дотримуються всіх алгоритмів, нами затверджених, починаючи від сімейних лікарів, закінчуючи медичними працівниками, для того, щоб ми максимально тестували, максимально виявляли цю хворобу і потім вже приймали відповідні заходи.